Нікопольщина знову була під прицілом російських окупантів. Вночі ворог обстріляв Червону Григорівську громаду, повідомили в обласному управлінні ДСНС. Агресор бив по мирним жителям з важкої артилерії. До громади прилетіло 20 снарядів. На щастя, люди вціліли. Але часткових руйнувань зазнала місцева церква. Там пошкоджені стіни та вікна будівлі. Потрощена також конструкція пам'ятника героям, які полягли в боях за свободу і незалежність вітчизни. Нині рятувальники обстежують місця прильотів, а поліція фіксує наслідки влучань.